За повідомленнями синоптиків, в Україні у вихідні дні 6-7 липня температура уночі у суботу 11-16, у день 23-28, на півдні та сході країни уночі 18-23, у день 28-33. Без опадів лише у Сумській та Східних областях, уночі місцями невеликий дощ. У неділю очікується переважно суха, спекотна погода – із температурою у південній та східній частинах уночі 18-23, у день 30-34, місцями сильна спека 35-37, у решті областей уночі 12-17, у день 26-32, по Київщині уночі у суботу плюс 15-18, у день від 22 до 26, місцями дощ, у неділю уночі 16-18, у день 26-28. У Києві у суботу температура уночі 19-17, у день 23-25, без опадів, у неділю уночі плюс 18, у день плюс 27, без опадів.